Об'їзну навколо Берегова планують запустити через 2 роки, а тим часом великогабаритні автівки продовжують руйнувати місто. Камйони постійно проходять, така шум, така вібрація. Їм треба однозначно, щоб вони переїжджали другим містом. Розбивають дороги, рушаться дома. Люди жаліються, що ця вулиця не розрахована на такі тонажі. Тамтешні кажуть, корінь проблеми за межами Берегова. Дуже жалко, що пускають через центр города фури. Я на то місце, що куди їхали, об'їзні треба робити, і там є знаки, і в Вілкові є знаки, і в Мукачеві є знаки, лише прикро, що інформаційні знаки стоять, і не запрошуючі знаки. Може, іноземні грузовики, румуни чи турки не можуть прочитати по-українськи, що там написано. І треба би поставити тір направо, тір наліво. Короткі об'яснення. У Вілкові зробили таку ошибку, що направляють на Тису, КПП Тиса і на Київ. А хто не на КПП Тису їде, а хто їде в Житомир, чи в Польщу їде, чи хоч куди, тоді чого там лише такі знаки поставлені. Жителі Берегова організували громадські контрольні пункти, де на добровільних засадах чергують цілодобово. Мені поставили сюди, я її не пускаю. А если видите, что едет фура, вы ее что? Куда? Туда поворачиваю. Оттуда кругом может ехать. Спокойно по микрорайонам тоже может. Проблему вивчали і у міській раді, адже попри розпорядження голови Закарпатської ОДА про маршрут великогабаритних автівок поза межами Берегова через сільце, камйони продовжують їздити через центр міста. Все камьоны, которые, ну мы разобрались, не хотят платить за транзит венгерский, им выгодно с юга Европы ехать через Румынию или через румынско-украинскую границу пересекать со своим грузом и так вести свое деловодство с Киевом или с любыми дестинациями, куда везут товар по большому счету. Это экономическая выгода транспортникам, дает плюс, а для нашего региона дает большой минус. Проблему вирішать за допомогою обмежувачів руху. На їх встановлення на найближчій сесії депутатам запропонують виділити 100 тисяч гривень. І протягом 3-4 тижнів планують реалізувати ідею. Ці 2 роки ми будемо перебиватися ограничителями по висоті и другими конструкциями, бетонными конструкциями, по которым мы ограничим доступ тягачам в центральную часть. Мы будем выставлять бетонные блоки с соответствующими дорожными знаками для того, чтобы определить приоритетность проезда, определить те зоны, чтобы проезжал там максимум микроавтобус, ну и весь легковой транспорт. Мы видим, что полиция не справляется с задачей, они неэффективно борются, у них и ресурсов нет, людей нет, техники нет. Вже й розробили план розміщення конструкцій. Так, обмежувачі руху за висотою транспортного засобу встановлять на вулиці Лева. І фури їхатимуть по вулиці Акацфа. Бетонні блоки поставлять на вулиці Стефаника, де зараз стоїть громадський пост, аби спрямувати фури через вулицю Кутузова. Також такі бетонні конструкції поставлять на вулиці Луні. Обмежувачі руху транспорту за висотою поставлять на площі Пушкіна та вулиці Мікиша.